Доброго дня, шановні студенти. Доброго дня. Викладачка Валентина Приходько розпочинає заняття з крою та пошиття одягу. Сьогодні розповідатиме, як змодельована спідниця. За партами зосереджені студентки, більшість з них уже давно на пенсії, і нині у них друга молодість. Я як металург зовсім ніяким боком до технологій пошиття не мала. Ну, а тепер от хочу мати. Хочу щось собі зробити, хочу щось внучки. Перше заняття у студентів було ознайомчим, а вже сьогодні їм даватимуть домашні завдання. Викладач Валентина Васильівна, яку учні жартома називають дочкою, обіцяє бути до них справедливою і не зважати на поважний вік. Попереджаю, що буду ставити оцінки, можливо, і треба. Домашні завдання ми виконуємо, так чи ні? Домашні завдання задаю. 8 факультетів і 12 спеціальностей. Хмельницьким пенсіонерам, окрім технології пошиття одягу, пропонують вивчати українську та іноземні мови, право, психологію, прикладне мистецтво, танці, хоровий спів, а ще допоможуть освоїти гаджети. У цій аудиторії саме триває заняття з основ володіння оргтехнікою. Іраїда Тимофіївна, який уже 77, хоче вивчити комп'ютер, щоб не відставати від правнуків. Дуже цікаво. Я ще пішла на польську мову, так що все, прогрес іде. Університет третього віку у Хмельницькому почав працювати з жовтня. Його слухачами вже стали 330 пенсіонерів. Набір триває. Головна вимога – вік від 55 років у жінок і від 60 у чоловіків. А ще бажання вчитися. Це така послуга, яка надається пенсіонерам саме міста для підтримки їхніх розумових, комунікативних, соціальних навичок. По закінченню буде видаватись такий сертифікат, що людина пройшла курс, була слухачем університету третього віку і відповідного факультету. Навчальний рік в особливих студентів триватиме до травня, займатимуться раз у тиждень. Поки що університет не має окремого приміщення. Заняття проводять на базі міського терцентру соціального обслуговування 1-го та 6-го ЖЕКів, у мистецькому центрі «Ветеран» та в обласній бібліотеці для юнацтва. Вікторія Паламар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.